Бостон. Про хорошеньке. У часи війни справжньої не менш важливою є війна інформаційна. Тому, коли новини здебільшого серйозні і позитив з'являється лише завдяки повідомленням про наші перемоги на фронтах та згуртовану плідну роботу в тилу, я шукатиму позитивчик там, за перебріком, в країні казкових довбнів, де царствує параноїдний, зсекливий натяк на людину, маразматичний голум Путлер. Поговоримо про хорошеньке для нас, а заодно і вставимо пістона по самі червоні овочі, помідори, септо, овочам сусідам, козломордим і ватноморським. Слава Україні! Героям слава! І перша хорошенька звісточка – Акі-ракета «Джавелінівська» у руський танк прилетіла з тимчасово окупованих територій ДНР і ЛНР. Там активно запрацював Донецький медкомбінат. І що ж для нас тут доброго? А добре те, що запрацював він активно, аби у швидкісному режимі палить трупіки місцевих новобранців та добровольців, які прибули з РФ визволяти нас. Для чого палять, а не віддають рідним, запитаєте ви. І отримаєте одразу ще дві позитивненьких відповіді бонусом. Перша. Трупіків стало надто багато, і щоб приховати їх реальну кількість, загиблих тупо палять. Друга. За кожного загиблого мобілізованого мокшанина передбачено виплати. А платити хитрожопе мацкальське руководство своїм тупорилим согражданам аж ніяк не хоче. Ну і, будьмо відвертими, не може. Посіму гори руське військо ясно, поки повністю вас не загасим. Жаль, звісно, що добрива трохи менше. Але загалом-то новина, я так думаю, про хорошеньке. А тим часом у білоруських лікарнях купа поранених якцапських солдатиків. Страшенно понівечені, неможливо слухати їхні стогони на всю лікарню. Там їх стільки, просто якийсь жах, повідомила очевидиця для Радіо Свобода. Кажуть, деякі з ординців тепер зовсім по-іншому сприймають фразеологізм «одна нога тут, інша там». А що ви хотіли? За що боролись, на те і напоролись. А тим часом за перебріком, здавалось би, куди далі, але маразм кріпчає. Вибачте за натуралізм, але просравши війну проти України і довівши усьому світу, що орда московська може воювати тільки з мирним цивільним населенням, на Сасії замахнулись на Аляску і, увага, на Антарктику. Ну, те, що у Госдумі сидять абсолютно безмозглі гамадрили, які можуть тільки синхронно підлизувати шизоїдному вожаку, вже давно відомо всім незаангажованим. Але щоб так? Ну, це ж скільки боярышника треба було випити депутату Матвійчеву, щоб таке от озвучить. Хоча, зважаючи на тотальне ураження мозку у найвищого керівництва Мокшан, ну, нема чому дивуватись. Вони вже і Київ денацифікували, і демілітаризували, і МКС з космосу на землю скинули, і ще багато єресі несусвітньої наговорили. А тепер ще й Аляску з Антарктикою заберуть. Угу. Культ похід вам за руським кораблем. І корисна порада – перейменуйте свою Газдуму нарешті у палату номер 6. Ну так хоч якісь логічні пояснення вашим ініціативам будуть. Але Сасійська Федерація не дремле і смело та рішительно в ответ на їхнє оголосила про введення санкцій проти керівництва Сполучених Штатів. До санкційного списку потрапили президент США Джо Байден, держсекретар США Ентоні Блінкен, помічник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван, директор ЦРУ Джозеф Бернс, прес-секретарка Білого Дому Джен Псакі та навіть син президента США Хантер Байден і колишня кандидатка на пост президента США Хіларі Клінтон. Кажуть, після офіційного введення санкцій всі вищезгадані персони цілу ніч заснути не могли. Ага, ржали з придурків ватноморських. Це ж тепер Байден не зможе свій депозит у рублях у Сбербанку зняти. А як бути Ентоні Блінкену, який от все життя просто мріє відпочити от у них там, в Сочах? А що робить з яхтою у Баренцевому морі Джозефу Бернсу і з нерухомістю в Пірмі Джен Псакі? Ой, біда у людей, одним словом. Колись схожі санкції вели проти вже покійного сенатора Маккейна, який посміявся і влучно назвав сасійську недоімперію оскаженілою бензоколонкою. Ну, краще і не скажеш. А щодо москалів, ну то дурні і безумці весь світ бачать у світлі власної навіженості. І поки вони лише повітря струшують своїми псевдосанкціями, світ їх б'є санкціями реальними. А ми їх реально мочим тут, на своїй землі. Бо нравиться, не нравиться, не будуть з вами бавитися. То був пістон для них
про хорошеньке для нас. Па-па! Пістон. Про хорошеньке.